Друзі, усім привіт! Ви просто подивіться, яка краса! Ось така мега стильна курточка-сорочка для дівчинки від бренду Zara. Додатково вона ще прикрашена ось такими класними бахромою. Це дуже круто виглядає. Та бахрома йде аж по ручках і ось такими класними декоративними елементами. Це є 100% бавовна, дуже якісний і м'який на дотик. Джинс дуже класно виглядає. Маємо стильний ефект потертості і ось таку трендову відстрочку швів, такі необроблені краї. Зараз вам покажу з близька. Це дуже стильно та актуально у цьому сезоні. Нові рукавчики зручні на ось таких кнопочках. До речі, їх тут дві. Можна регулювати вужче або ширше, або, наприклад, взагалі ось так закотити, що також дуже стильно та актуально виглядає. Стильний комірець, оброблений елементами, і сама курточка йде на планочці з кнопочок. Дуже зручно, легесенько відщибається. І покажу вам ще її зараз. Ось так виглядає, вона нереально стильна і важливо те, що справді якісна, адже це якісний джинс зі 100% бавовни. Дуже класно виглядає. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua в таблиці розмірів. Там ви, до речі, одразу зможете замовити цю курточку онлайн на нашому сайті, навіть не виходячи з дому, буквально у 2 кліки, що значно зекономить вам час. Тож бажаємо вам вдалої покупки, друзі!